Бувало таке, що один і той самий код працює то швидко, то повільно, на проді у докері або навіть локально. І ні, це не баг, це CPU тротлінг. Привіт, я Дмитро, бекенд-інженер, та останні декілька років працюю з продуктовими хайлоуд системами. І сьогодні поговоримо про те, чому стабільний код може працювати нестабільно. Що таке тротлінг? Тротлінг це примусове зниження продуктивності процесора або взагалі програми через обмеження ресурсів. Тротлінг проявляється наступним чином: це в нас збільшення латенсі, зниження пропускної здатності і відчуття того, що CPU ніби постійно зайнятий. І на графіку при аналізі ми будемо бачити таку ламану лінію. І давайте розглянемо основні і самі такі common причини того, від чого відбувається тротлінг. І перша основна це в нас оверхітінг, коли в нас CPU недостатньо охолоджується, він сам починає обмежувати потужність і тим самим знижує частоту, на якій він працює. І відповідно до цього в нас знижується продуктивність. Наступне це Power Limits. Це частіше всього зустрічається лише на ноутбуках, коли ми працюємо від батареї, або це якесь резервне живлення самих серверів. І там також це може відбуватися за рахунок пониження вольтажу. І наступна основна причина це high load. Тобто в нас іде настільки високе навантаження на CPU, що CPU просто не справляється. Відповідно, у нас починає сторитися така велика черга з запитів, і потім ці запити починають працювати повільніше, тому що у нас CPU зайнято на 100%. Давайте більш детально розглянемо high load і взагалі, що тут може бути. Для цього ми перейдемо на іншу діаграму. Та давайте її розглянемо. Перше, що ми можемо побачити, це розділення на дві частини. Перша частина відповідає за Dedicated CPU, інша частина відповідає за Shared CPU. Яка між ними різниця? Dedicated CPU ми орендуємо повноцінне одне ядро, One Core, і на ньому ми запускаємо наш додаток. При Shared CPU ми шаримо одне ядро з іншим застосунком. Тобто це може бути наш застосунок, а це може бути інша нода іншого клієнта, який використовує клауд. І відповідно навантаження застосунку іншого клієнта напряму може відображатися на продуктивності нашого застосунку. І така ситуація називається Noisy Neighbors, тобто шумний сусід, якщо дослівно. Приклад Noisy Neighbors ми і розглянемо, тому що він найбільш неочевидний і на нього майже ніколи ніхто не звертає увагу. Для демонстрації цього прикладу я зробив два невеликих підготовив сервіса. Перший сервіс це у нас нода на експресі, де буде запит GET, який виконує важку роботу. Тобто тут буде важка синхронна операція, і ми будемо бачити, за скільки вона виконана. І другий, це у нас перший буде докер, самий звичайний на ноді. І другий це в нас буде Python скрипт, який буде також виконувати довгу синхронну операцію і навантажувати CPU. І тут у нас також буде дуже простенький докер-файл. Також ми з вами будемо використовувати докер, і ми замалюємо ситуацію використання саме Shared CPU, тобто Virtual CPU. Ми обмежили наше ядро до одного, і ми будемо експериментувати саме тут. Ми з вами запустили докер, і давайте зробимо контрольний чек, що у нас все працює. Будемо використовувати Postman. В середньому 330 мілісекунд. Для того, щоб земулювати поведінку
навантаження, ми просто будемо запускати перформанс-тест. Для того, аби виключити Cold Start, ми маємо з вами запустити і трошечки почекати. Я цей момент пришвидшу, але ми запускаємо тест на 10 хвилин, з них хвилини 3 це буде Cold Start, коли сервер тільки розігрівається. І нам ці дані будуть просто нерелевантні. Ми тут можемо побачити те, що у нас виконуються запити. Запити всі проходять, мають відповідь. У нас є середнє значення відповіді P90, P95 та 99. Бачимо кількість запитів на секунду. Приблизно 3 запити на секунду. І бачимо, що в нас синій графік відповідає якраз за латенсі, середнє значення. І бачимо, що він навіть при такому сетапі трошечки скаче. Давайте ми з вами дочекаємося закінчення cold start. Також, окрім цього, ми можемо перейти в Docker і ми можемо подивитися, що зараз виділене ядро використовується на 100%. І використовується саме нод застосунком. Тобто ми це бачимо по графіку, який є в докері. Давайте ще, можливо, збільшу. Ми бачимо CPU usage. Дивіться, яка цікавий графік. У нас ось цей період, це був cold start. Тут ми можемо бачити, що в нас високе середнє значення, потім воно почало знижуватися. Тим самим ми можемо підтвердити використання CPU, деякий період було взагалі 100%, зараз середнє використання 66-67%. Тобто ми перейшли етап cold старту. І також ми бачимо, що пройшло 3 хвилини цього тесту. Давайте ми з вами тепер запустимо шумного сусіда, який буде забирати у нас CPU. Дивимося уважно на графік, що відбувається з графіком. Він став не те, що як на cold start, він став навіть більшим. Тобто середнє значення виросло від моменту cold start більше, ніж в 2 рази. А якщо порівнювати з тим, що процесор прогрівся і займався однотипною роботою, тут було середнє значення 300 мілісекунд, у нас response time різко став майже 1,5 секунди. Я нагадую, що зараз запущена лише нода і сусід ноди, який буде їсти CPU. І ми бачимо, що ситуація не змінюється. У нас впала продуктивність по кількості оброблених запитів. Вона стала нижче, ніж при cold start. У нас виріс response time. І ми бачимо, що синій графік просто стабілізується абсолютно на іншому рівні. Тепер давайте зробимо наступне. Ми вимкнемо сусіда, який їсть наше CPU. Ми його вимкнули, перемикаємося на графік. І ми бачимо те саме, що ми ніколи не побачимо при деплої. Тобто те, на що ми зазвичай просто не звертаємо увагу. Подивіться на середній response time. Був майже 1300 мілісекунд,
і знову він став 380 мілісекунд. Майже одразу після того, як ми виключили шумного сусіда. Давайте ще раз, щоб це не було надуманим, ми знову включимо шумного сусіда. В нас ще є декілька хвилин, поки тест раниться, щоб ми точно впевнилися, що це саме вплив такого сусіда. І ми бачимо знову ідентичну картину. При цьому всьому ми можемо платити гроші провайдеру за те, що в нас продакшн десь розвернутий або інше середовище. І ми не можемо бути впевненими в тому, що в нас немає шумного сусіда, який нам буде робити і гірше умови, і гірший перформанс коду, який ми тестували локально, тестували наші тестувальники. Ми робили стрес-тести, проходились якось по коду. І ми все рівно не можемо бути впевненими в тому, що ми використовуємо те, за що ми або компанія заплатила кошти. Як ми можемо бачити, цей графік не стабілізується. Він знову просто піднявся до позначки там в 1300, в 1500 мілісекунд, і на цьому буде триматися. Якщо ми не будемо чекати таку кількість часу і просто зараз його виробимо, то ми знову побачимо те, що якість нашого сервісу буде знову покращуватися. Ну, ось і це ми якраз і можемо бачити на графіку. Як вам такий варіант тротлінгу? Напишіть, чи знали ви за такі приколи, чи не знали. Тому, дивлячись на діаграму використання Dedicated CPU та Shared CPU, що можна зробити як висновок? По можливості ми маємо брати Dedicated CPU, тобто виділене одне ядро повністю під нас, і не шарити потоки між невідомими клієнтами. Використовувати мінімум 2 Virtual CPU, це буде дорівнювати одному ядру. Також намагатися виносити важкі задачі у worker thread або в інші сервіси, які нам не є особливо критичними, тобто продакшн може працювати, а близько до продакшена буде запущений ще один сервер, який буде виконувати якусь роботу типу там з кронджобами, з якимись обрахунками і таке інше, де ми можемо пожертвувати використанням CPU. Також використовувати concurrency лімітування або через p-limit, або через rate ліміти для REST або GraphQL. Також використовувати кешування, робити час від часу профілювання CPU і дивитися на те, чи в нас відбуваються спайки. На цьому все. Якщо тобі сподобалося відео, не забудь поставити лайк та підписатися на канал, аби не пропустити наступні відео. Також ділися цим відео зі своїми друзями. До зустрічі!